На Тернопільщині з 1 квітня нерест. Відповідно, ловити рибу у місцевих річках, ставках чи інших водоймах наразі заборонено. Втім, не всюди. Для любителів порибалити склали перелік місць, де можна це робити. Однією вудкою з одним гачком чи спінінгом з берега. У Тернополі такі ділянки є на Ставі. Рибалити цьогоріч можна і на водоймах, що у гідропарку Топільче. Були проведені певні заходи щодо вивчення нерестових площ у цих водоймах. І було прийнято рішення комісією відкрити ці водойми для ловлі водних біоресурсів під час нересту. Також відкриті річка Дністер у межах населених пунктів, тобто від початкової хати до крайньої хати по нашій області, річка Збруч, є також і на Каспорівському водоймі відведені місця. Перелік усіх відкритих для риболовлі місць розмістили на сайті Тернопіль рибоохорони. Також Денис Коваль зазначає, добовий вилов одним рибалкою не повинен перевищувати 3 кілограмів. Крім того, в установі нагадують, не можна плавати на човнах, крім транзитного проходу чи проходу фарватером. Виключенням є також водний транспорт контролюючих органів. За порушення правил рибальства, зазначає Денис Коваль, загрожує штраф у розмірі від 52 гривень. Якщо ж воно грубе, до прикладу, із застосуванням сіток чи електровудок, то сума відповідно більша – від 340 гривень. Діятиме нерестова заборона до 10 червня.